4 листопада відбулася друга сесія Смілянської міськради. У її роботі взяли участь усі 34 новообрані депутати. Перед початком засідання міський голова вручив подяку виконавчого комітету засновнику товариства «Агрохімпродукт» Віталію Лисенку. Це підприємство неодноразово надавало благодійну допомогу медичним закладам Сміли, спрямовану на запобігання поширення COVID-19. А також депутатський корпус привітав свого колегу Юрія Студенса з днем народження. Та ці оплески на сесії стали не єдиним проявом поваги до досвіду Юрія Іваровича. Головною інтригою сесійного засідання стало обрання секретаря Смілянської міської ради. Відповідно до статті 50 Закону України про місцеве самоврядування України, секретар міської ради обирається з числа депутатів цієї ради за поданням міського голови, працює в раді на постійній основі і відповідно до пункту 4 статті 51 цього закону за посадою входить до складу виконавчого комітету Смілянської міської ради. Кандидатуру секретаря Смілянської міськради нового скликання на розгляд депутатів, як то і має бути відповідно до чинного законодавства, вніс міський голова. Сергій Ананко запропонував довірити відповідальну посаду Юрію Студенцу. Він має чималий досвід роботи, у тому числі і в органах місцевого самоврядування. За каденції міського голови Вадима Рушняка тривалий час працював першим заступником міського голови, тож про проблеми Сміли знає не з чуток. Процедура голосування, як того вимагає закон, була таємною. Скриньку для бюлетенів і кабінку для голосування підготували заздалегідь. Депутати, налаштовані на конструктив, на роботу досить оперативно організувалась і кожен віддав свій голос. Вже за 20 хвилин лічильна комісія оголосила результати таємного голосування. Число депутатів, які одержали бюлетень для таємного голосування разом з міським головою – 35. Кількість бюлетнів, які не видано – 0. Число депутатів, міський голова, які взяли участь у голосуванні, встановлення шляхом підрахунку бюлетнів, виявлених у виборчій скринці – 35. Кількість бюлетнів, визначених недійсних, можуть продемонструвати. Тобто, перше, позначки нема, другий, ну, дві позначки. Попередньо зазначалося, що дві позначки не дійсні. Кількість голосів, поданих за обрання Студенса Юрія Івановича, секретарем Смілянської міської ради – 33. Кількість голосів депутатів, які не підтримали обрання Студенса Юрія Івановича, секретарем Смілянської міської ради – 0. За результатами підрахунку бюлетнів рішення про обрання Студенса Юрія Івановича секретарем Смілянської міської ради прийнято. Вітаємо. Від депутатів, 33 депутатів Смілянської міської ради привітав до вас з обранням. Я думаю, що ви будете працювати злагоджено разом зі мною на благо нашої громади. Дякую вам. Доброго дня всім присутнім. Доброго дня всій Смілянській громаді. Користуючись нагодою, хочу подякувати всіх виборців, які віддали голоса за мене і дали мені право стати депутатом і представляти інтереси в міській раді. Хочу подякувати депутатам, це дійсно величезний рейтинг довіри. У мене немає іншого вибору, як виправдати його. Мені сьогодні виповнилось 54 роки. Я надіюсь, що ці роки прийшли не самі до мене. З ними разом прийшла і мудрість, і досвід, і знання, які допоможуть мені виправдати цю надію, які допоможуть об'єднати весь депутатський корпус, незалежно від політичних сил. Тому що ми всі сміляни, ми всі живемо в цьому місті, і ми хочемо, щоб це місто було прекрасним і процвітаючим. Я скажу свої враження від першої сесії, установчої нашої, яка була. Мені було, якось не по собі, коли 5 років пройшла якась певна каденція. Міський голова, депутати, колектив якийсь працював. І не знайшлося ні одної живої душі, ні в апараті, ні в місті, ні серед мас-медіа, які б захотіли подякувати міському голові і депутатам. Це дійсно прикро, може нема за що, може є за що. Я б хотів би, щоб ми, займаючи ці почесні посади, входячи в зал цієї будівлі, виконувати обов'язки розвитку нашого міста, думали про те, як ми будемо залишати цю залу. І щоб через 5 років, коли ми дійсно будемо передавати свої повноваження іншій каденції, сміляни нам аплодували і дякували за роботу. Хотілося б, щоб так ми пропрацювали. Тому що міський голова поставив задачу, щоб наша каденція стала найкращою за історію нашого міста. От. Я в цьому впевнений, тому що громада кожному із нас
надала певну довіру, яку ми повинні виправдати. Але явка, ви ж бачите, яка була, 28%, це говорить про те, що маса людей просто вже не вірять ні в що, втратили надію. Тому наша задача – виправдати сподівання тих людей, які віддали за нас голоси, а також змінити думку тих людей, які не прийшли на вибори, які втратили надію. І я впевнений, що у нас разом з вами все це вийде. У нас нема права на помилку, місто знаходиться не в дуже гарному стані, скажімо, м'яко кажучи. Але наш колективний розум, я впевнений, що виведе його на більш стабільний рівень, і ми будемо жити, розвиватися і гордитися тим, що ми живемо в місті Сміла. Дуже дякую за довіру, постараюсь її виправдати. Всім плідної праці.